З речами на вихід засновника Вікілікс арештували в Лондоні. Джуліана Асанджа на руках винесли з його притулку посольства Еквадору. За що його забрали до поліції, чим це загрожує, розкаже Світлана Чернецька, вона в Лондоні. Велика Британія має протистояти. У наручниках і лежачи. Семеро працівників знадобилося Скотланд-Ярду, щоб змусити Джуліана Асанджа покинути будівлю. Його силою заштовхали в поліцейську машину. Спочатку до поліцейського відділку, звідти одразу до суду. А там Асанджа швидко визнали винним у порушенні умов застави. Йдеться про обвинувачення у зґвалтуванні двох жінок у Швеції. Лондон мав видати Асанджа цій країні, але той не з'явився в суді. Ми сьогодні показали, ніщо не може бути вищим за закон. Джуліан Асанж не герой. Він ховався від правди роками, і це справедливо, що його майбутнє вирішить британський суд. І хоча у Швеції справу закрили 2 роки тому, Асанж не покидав будівлі посольства Еквадору. Боявся, що його видадуть Сполученим Штатам, де інкримінують шпигунство. Асанж став всесвітньо відомим за публікацією Вікілікс секретних матеріалів Пентагону, зокрема про розстріл мирних жителів американським військом в Іраку. Тож тепер США вимагають його екстрадиції. Арешт Асанжа став можливий лише завдяки позиції Еквадору. Президент країни вирішив скасувати рішення про надання притулку засновникові Вікілікс. Мовляв, той порушував умови проживання, зокрема в пунктах не втручатися в міжнародну політику та дотримуватися порядку. Наше терпіння вичерпалося. Поведінка містера Асанжа геть неприйнятна. Він встановив заборонене обладнання для створення електронних перешкод, заблокував камери спостереження, ображав охоронців і вступав з ними в сутички. Також він без дозволу дістався до посольських файлів. Тож сьогодні в Еквадорі позбавили Асанжа громадянства і запросили Скотланд-Ярд його арештувати. Щоправда, президент країни запевнив, засновника Вікілікс не передадуть країні, де діє смертна кара. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».